Від ранку кропивницькі військові, ветерани та волонтери з'їжджаються на стрілецький полігон у Новоандріївці. П'ятий рік поспіль купатися на водохреще збираються саме тут. Священик говорить, на водохреще вода набуває цілющих властивостей. Ця водичка має дуже велику і цілющу силу, але тоді, коли людина увірує у це, і коли людина бере цю воду і вмивається нею, і просить Небесного Отця те, що вона хоче, то все в неї буде гаразд, і Господь їй всьому тому допоможе. Тож в ополонку військові пірнають один за одним. Хтось вперше, а от для військового комісара це традиція. Я цим займаюся з 2005 року. Як обласний військовий комісар повинен надихати прикладом нашу молодь. Тому надихаю. Всім раджу. Хороша штука. Гріються чоловіки свіже звареним богречем. Кожного року 19 січня на хрещення ми освячуємо водичку, запрошуємо всіх бажаючих наших ветеранів. На березі байдаківського розрізу водохрещу святкують за козацькими традиціями. Ми проводимо на Зеленій садибі свято водохреща понад 10 років. Люди приїжджають до нас, не дивлячись на велику відстань. Щойно завершують молитву, перші сміливці занурюються у воду. З праздником, люба Україна! Хай всім буде здоров'я! Водичка класна! Грітися йдуть до мобільної лазні. На вогнищі готують козацький обід. Юшка, смажена баранина. Далі ж військові розваги. Це гармата з нашої Олександрійської чаєчки «Козаквуз». Це була в нас корабельна така гарматка. Вона є. Що побувала вона і на Хортиці, побувала в Нікополі, побувала в Капулівці на могилі атамана Сірка. Ну і зараз вона постійно присутня на наших козацьких святкуваннях. Після купання козаки беруться за шаблі, аби продемонструвати свою військову спритність. Марія Тарасенко, Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.